заминули, якщо не щепродовуючи ці дні, щоб вони прийшли тільки з ним, тобто з Ісусом Христом, схилившись на колінах до нього. Де ми знаходимося? Тітя Ліда, дядя Коля, Вінька, привіт. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Ми зараз в Шеремцях. І що? І зараз ідемо до Паші всі святкувати новорічну ніч. Слава Богу, дякую. Це була наша сестриця, родичка Тиш. Але берете з юмою, бо так їм керувати. Доброї ночі, сьогодні Новий рік, і оце ми друзі, які завітали з різних куточків України. Привіт! І ми всі вас хочемо поздоровити з Новим роком! Слава Богу, сьогодні новорічна ніч. Я вдячний, що я сам вчився. Слава Богу. Залишається на цьому. Только не так. Це нормально, тому що вже морозик. Рухаємося, рухаємося. Куди? Та я не... Давай, світло. Йдемо прямо, прямо. Мене кажуть, що хочу.